це нічого. Так, Арсен Борисович, будь ласка. Ми і так тут, знаєте, своїм оптимізмом, я думаю, заряджаємо людей. Але все ж таки треба говорити і про серйозні речі, тому що нові Санжари, Арсен Борисовичу, можуть повторитися в будь-якому місті чи селі. І тому питання до вас, я не думаю, з того, як ми заміряємо температуру по лікарні, як є такий вислів в соцмережах, я не думаю, що це обійдеться так спокійно. Ну, знаєте, ви розказали про зубочистки, которым надо нажимать в Бразилу, да. Так? Это прекрасный случай, но я не думаю, что... Хотя говорят, что паранойя иногда не означает, что не надо беречься, да? Но я не думаю, что у нас в Украине будет такая эпидемия, где нам придется палочками нажимать кнопочки и ходить всем маскам и так дальше. Я очень рассчитываю, что это будет не так. Но у нас есть реальная угроза, на которую надо адекватно реагировать. Какая это адекватная реакция? Это защититься максимально. И вот тут паника не помощник, потому что паника, в отличие от реального вируса, тоже передается воздушным путем, только воздушно-информационным. Все читают, смотрят, ага, ужас, там то, там то, там то, и сами себя пугают. Да? Данилов сказал, что надо цибулю с салом есть, и зараз цибуля с салом пропадет с полок магазинов. И надо как-то об этом думать, да? Но на самом деле, что мы имеем сейчас? Мы реально думаем о том, чтобы максимально защититься на границах. Да, самое главное, о чем думает тот, кто смотрит телевизор. Окей, померили градусником этим модным, установили температуру. Позавчера первый случай. Автобус пересекает границу в ТИСе, 22 человека в нем, одному меряют температуру 38. На резервную стоянку вызывают врача, эпидемиолога, да? Да. Надо, разница есть, оказывается, между эпидемиологом и вирусологом. Есть. Да. И что делать дальше? Значит, человека в инфекционную больницу, а весь автобус, что о нем? Нови Санжары. Нет, весь автобус тоже запереживал и с удовольствием поехал вместе с больной, и спокойно люди прошли проверку, и потом поехали. Тобто взяли контактні телефони і розпустили по домах. Да. Правильно зрозуміло? І ми таким образом маємо зараз протокол дій для пограничників, як діяти в випадку, якщо. Ну, вчора це був переходний день, ще перший такий. Тепер ми контролюємо всі пункти пропуску з Європейським Союзом, всі пункти переходу в АТО, в Крим. І завтра там кілька пунктів ще по Російській Федерації у нас залишилось, ми їх візьмемо теж под контроль, и у нас будет тотальный скрининг температуры. И в этом ничего такого нету, и надо к этому отнестись спокойно, это практически не занимает времени. Немного дисциплины. И это нас... Про дисциплину, Арсен Борисович, давайте поговорим про неї. Обережем чуть-чуть. Про дисципліну по нових Санжарах. Минув тиждень, всі трошки оговталися, та люди вибачалися, приносили там продукти і так далі. Тобто ситуація якось так вгамувалася. Але питання до вас, тому що... Знову ж таки, те, що пишуть, так? Людям потрібні покарання, пишуть українці. Треба, щоб Україна бачила і вся країна бачила, як з тими, хто порушує порядок. Так, щодо порушення порядку, чи ви встановили тих осіб, які кидали в автобуси каміння, коли діти показували сердечки? Що з цими людьми? Так, встановили цих осіб. Давайте, якщо у мене там є слайд номер 2, синенький такий. Давайте, на сьогоднішній день 6 чоловік получили підозру з цього питання. Вот здесь много-много статей Кримінального кодексу. Вот эти люди... Уберіть слайд, тут персональні дані, це неправильно. Да. Неправильний слайд. Да. Шестеро встановлено хуліганів. Шестеро встановлено людей, да. Это те люди, которые непосредственно занимались тем, что кидали камни. Это те люди, которые... бросали автомобили на дороге специально, намеренно. И это единственная причина, почему вы там увидели БТРы. Потому что нужно было эффективно и быстро БТРам оттащить брошенные трактора. Какие термины могут светить этим людям? Эти люди, скорее всего, получат или домашние аресты, как это сейчас произошло, или там есть один персонаж, который может получить более серьезное наказание. Это тот, кто направлял автомобиль в строй полицейских.
Да, он был пьяный, как и многие другие, кто там находился. Да, им потом было стыдно. Да, кто-то потом извинялся, что он нападал на полицейского, который был трижды орденоносец. Он рассказывал ему, что я воевал. Вы видели этот ролик, нет? Да, я бачила. Да, да. А на самом деле он был осужден за дезертирство. Таких случаев много, но... Оцей хлопець в рожевій курці, який... Оцей хлопець, який хватав за грудки нашого поліцейського, який має три ордена, два Богдана Хмельницького і за мужність, він був осужден за дезертирство. На жаль. Це не мешало йому так себе вести. Но я другое хочу сейчас сказать, очень важно. Да? Вот тут мелькнула, женщина чуть не плакала, да, из Санжар, которая говорит, что ну, мы нас так опозорили. А это маленькое село, несколько тысяч человек, селище, поселок городского типа. Да? А там три человека погибло на войне реально. И это достойный, ну, это серьезная жертва для страны. И я бы не хотел всех под одну гребенку. Пане Арсен, а можна питання? Но. Я закончу, з вашого разрешения. Но. Всякий, хто буде препятствувати адекватним действиям, які ми там проводили, в тому числі нанести угрозу тим людям, які їхали в автобусах, наша місія, наша функція – обезпечити порядок. І кожен такий, хто буде препятствувати, буде підвержен насилию зі сторони государства. Тому що государство має цей механізм, монополії на насилие. І вони повинні бути наказані. Юрій Жигарєв. Ну, по-перше, я хочу дуже подякувати всім, а і поліцейським, і національним гвардійцям, тому що так сталося, що коли все це відбувалося, це був прямий ефір Радіо Свободи, і ми це все просто спостерігали. Я бачив, як вони просто мало не на руках заносили ці автобуси, щоб все було там. І без оружия. Ми у них відбрали оружие і палки, і все, ну, відбрали. Ну, ми все ми так бачили. Прийняли рішення таке. Да. І, по-друге, так сталося теж, ми в ефірі спілкувалися з вашим заступником, Антоном Геращенко, паном, да? І він сказав, наскільки я пам'ятаю, що там було 24 затриманих, але... Сходу, да. Зранку. Да, да. Але він сказав так, що у нас немає даних, що там були якісь там тітушки, чи якісь там місцеві, чи проплачені, начебто це все місцеві були жителі. Це так от зараз вже по на сьогодні? Так, да, в основному це були місцеві жителі, да. Тобто... на жаль. Угу. Да. 24 чоловіка було задержано з утра тоді, після перших стичок. Потім 23 з них було відпущено, вже по вечірнім событиям, а вечором були нові задержання. Слухайте, а пам'ятаєте, ми говорили з вами в той день, коли відбувалася ця операція? Було дуже холодно. Да. Я помітила по Зоряні Скалецькій, як було холодно. І ви сказали, що, зокрема, по затриманим, да, і ви сказали, що я про куди ведуть руки, вуха і прочее. І ви сказали, що такі вуха стирчать в цієї ситуації. І от зараз вже десь промайнуло про те, що голови начебто територіальних громад або люди наближені до них слали смски в певним політичним силам. Наскільки ви розбираєтеся в цій ситуації зараз? Да, це правда, таке було. Більше того, ці люди мали телефонні контакти с теми, кто пел гимн, да, и поэтому я не имею права, мне следователи не разрешали это говорить, я ничего не могу здесь комментировать, но правда, есть некоторые политические... Слушай, гимн спевали в Тернополе, насколько я разумею? У Львове. На Тернопольщине. Насколько я знаю. У Львове, Винника, да? У Львове. Да, Винника. Там определенная коммуникация была, я не склонен тут к теории заговора, но я буду констатировать факт, что політичне участь мало місце. Я правильно розумію, що так чи інакше цим людям якраз нічого не буде. Тобто домашні арешти і прочее дістануть оті, хто камінюки там брав і кидав. Да? Я вважаю, що колись вони будуть нести політичну відповідальність. Пане міністре, подивіться, будь ласка, відео. Воно мене вразило вчора, я до цього його не бачила. Я назвала це «Жіночий батальйон тітушок». Подивіться, це теж нові Санжари. Це не те. Або на підходах, на підступах до нових Санжар якраз їде автобус, і ось так гостинно зустрічають жінки. Ну,
Ми бачили це відео, на жаль, да. Ці люди встановлені. Їм пред'явлені підозри. Жінкам теж, так? Да? Да. І що буде, і що з ними робити? Що з ними робити, пане міністре? Да. Що з ними робити, відповідно пане до закону міністре? Рішення прийме суд, так? Вот. Я думаю, что гораздо большим наказанием он вынесет им какое-то решение, скорее всего, административный штраф. Да. А гораздо большим наказанием будет их публичное порицание, которое вот вы сделали. Владимир Горянский. Я думаю, что эти кадры, конечно, не красят нас, как Украину. Они, естественно, прошли по всему миру там, где это не очень приятно. И, Арсен Борисович, вот у меня к вам вопрос, и не вопрос, я хочу тоже в этом разобраться, и к вам, как главе нацбезпеки. Я думаю, что перед тем, как этот самолет должен был прилететь, то на высшем уровне, естественно, этот вопрос изучался. Какие-то варианты и так далее. Вы знаете, я смотрю голливудские фильмы, и очень много про вирусы в этих фильмах и всего, и там есть такой один, как бы я вынес, момент. Что этими вопросами, там вот вирус, загроза, занимаются Министерство обороны. И я думаю, чтобы не подставлять Министерство МВД, потому что, зная о накале в обществе, что у нас сейчас достаточно напряженное состояние общества, только брось спичку, коронавирус, еще что-то, обязательно кто-то этим воспользуется. Мне кажется, нужно было принять решение, чтобы этим занималось Министерство обороны, которая имеет и службы, и все у них есть, и противохимических у них все есть, это точно. Они гораздо подготовлены принять это все, чем Министерство обороны, у которого отсутствует эпидемиологическая служба, по сути. Но... Вы сами сказали, 3 года не было. Не понимаете, что да. это такое? Ну, и секундочку. Министерство обороны берет это на себя, там президент подписывает, они приезжают, самолет садится на какой-то военный аэродром, подъезжает бригада этих ребят, разбивают лагерь, ну как военно разбивают, временный, и селят людей туда, вдали от населенного пункта или в какой-то воинской части. И вот этого бы не было. Дивіться, я хочу вам дати відповідь. Дати відповідь на це питання. На превеликий жаль, ми 6 років знаходимося в стані війни. Так що ви розуміли. І сьогодні відволікати наше військо від безпосередньо їх обов'язків на цю процедуру, у нас були, скажімо так, дискусії з цього. 100 чоловік відволікти? Ну, дивіться, це ви так вважаєте, 100 чоловік відволікти. По-перше, я хочу сказати, що лютий місяць. Якщо ви вважаєте, що наші громадяни мають в лютому місяці в якомусь палаточному городку жити, ну це... Воїнська частина. Ну дивіться, військова частина зараз... У нас сьогодні, дивіться, у нас була ситуація, що це має бути військовий шпиталь. Шпиталі, на превеликий жаль, сьогодні наші є завантаження тими хлопцями, які воюють у нас Алексей, в нашій країні. Алексій, можу допомогти? Да? Ну, будь ласка, Арсен Борисович. Да, смотрите, я реагую на ваш призыв говорити дуже чесно, так? Да? Я тоже смотрю голливудские фильмы, обожаю фантастику. Да, да? Ну я как бы привел как да, опыт. Да, тоже смотрю. И хочу вам сказать, что в фильмах все выглядит гораздо лучше, чем есть в жизни. Ну, это понятно. Да? И тем более это выглядит гораздо лучше, чем наши возможности сегодня. Я достаточно деликатен, да? Поэтому мы приняли решение, когда в итоге, так сказать, перебирали несколько вариантов. И у нас таких решений как в военном компоненте было 2. Одна из них – это... Объект Национальной гвардии. Это практически военные. Это Санжары. Да? И второй объект еще один был. Да, это был вообще жесткий полигон, казармы и так дальше. Ну, извините меня, казармы это все-таки для солдат, не для гражданских там людей. Там треба розуміти, что там есть дети. Да. Вот, на прилике жарки. Когда мы есть посмотрели, что в казармах все-таки нам не удастся их разделить в отдельные комнаты и немножко рассепарировать, то в итоге приняли такое решение. Дякую. Я хочу вам оптимизмом добавить. Да? Вот Алексей сказал, мы на самом деле технически готовы в значительной мере реагировать. Вот я сегодня пригласил, когда узнал, что вечером будет эфир, в вашу съемочную группу к нам на военную часть аэропорта Жуляны, на аэропорт, и снять вертолет один.
который специально прибыл сюда сейчас и сейчас стал на дежурство с сегодняшнего вечера. Это специальный самолет, вертолет Ми-8, оборудован для транспорта инфекционных больных. Экипаж и, соответственно, медицинский персонал. Эти люди работали в Конго в 2019 году во время эпидемии Эбола. Выполняли работы по эвакуации больных и спасения и спасательных операций. За один рейс вертолет может взять 4-6 больных. Это специальный вертолет, эвакуация, на который доступна 1200 километров, то есть по сути по всей территории страны. Вертолет эксплуатируется сейчас ГосЧС по специальному контракту с компанией «Украинские вертолеты». И мы имеем возможность использовать несколько недель в году эти вертолеты. И сейчас мы заказали именно такой вертолет. Он прибыл и работает. Специалисты, видите, они готовы работать в самых жестких условиях. Здесь есть не только вот эти капсулы специальные. Здесь есть специальные системы обеззараживания и очистки. Есть специальные ситуации, связанные с так называемый душ, вот вы сейчас тоже видите этот самый. Таким образом, предположим, что если где-то в труднодоступном месте или где-то в какой-то инфекционной больнице, не так хорошо оснащенной, как в центральной, мы видим какой-то риск, то в течение 4-5 часов туда и обратно этот вертолет способен доставить всех, всех больных, и мы сможем локализовать ситуацию. Це той гелікоптер, про який казав Олексій Данилов, ми його забрали з Африки на кілька тижнів. Це гелікоптер, який ми забрали з нашого отряду, який сьогодні працює. Який по заданню ООН працював в Африці. Ми його, скажімо так, забрали, бо нам в країні це зараз необхідно. Дай Боже, щоб він нікуди не відправлявся, але якщо буде якась необхідність, ми до цього готові повністю. Це не картинка, не фантастика, це сьогоднішній дождливий день в Жулянах. Дякую, Арсен Борисович. А тепер, от знову ж таки, я буду межовувати з прикладами з життя, з того, що у нас різні історії бувають в телевізійній службі новин, так, і ми показували одну родину, яка, це знову ж про відношення, це «Нові Санжари», тільки, що називається, друга серія. Ця родина повернулася з Китаю, село Долиняни, Чернівецька область. Мама Галина Думанська, оце її хлопчик, він має дитячий церебральний параліч, в Китаї вони проходили курс лікування. Вони повернулися, і сільські мешканці сказали їм, ви будете сидіти вдома 2 тижні, потім вони поставили умову, ви будете сидіти місяць, а тепер вони сказали, а тепер ви сидіть 40 днів, вони не дозволяють виходити цій родині. Мама буквально зараз мені написала про те, що вони отримали тести, і в них коронавірусу немає, тобто результат вже є. Але ще гірше, Арсен Борисович, цій родині дзвонять, мовчать, потім дзвонять і залякують, і кажуть, що як тільки вийдеш, то з тобою буде те-то і те-то. Ну і от така от ситуація з українським гуманізмом. Скажіть, будь ласка, я дякую вам за те, що ви привернули увагу. Я завтра позаймаюся цим питанням особисто, і ми знайдемо, як допомогти. Так, бажано, спасибі. Просто я хочу, щоб люди, які живуть в тому районі, зрозуміли, що коронавірусу в цих людей немає, які вони повернулися, да, і вони можуть виходити і дитину, головне, гуляти, розумієте? Тому що цей гуманізм до дитини з дитячим церебральним паралічем, він просто зашкалює. Олексій. Я хотів би додати, всі, хто телефонував цій жіночці, от Арсен Борисович в кіберполіції є можливості розуміти ім'я по батькові, і хто і коли телефонував цій жінці. Ти не розказав вже всі тайни. Ні, це не тайна. Я хочу попередити. Я поки сидів в креслі, я прочитав, що хто же все-таки позвонив, що він збіжав із Санжар. Житель одного із ближніх сіл, празднував день рождення, послідував вашому совету, випив немножко більше водочки, чим надо, і рішив позаніматися. Я за горілку нічого не казав, я тільки за сало. Дивіться, я хочу звернутися до тих людей, які займаються цими речами. Це неприпустимі речі. Я можу сказати, за дорученням президента, я в суботу був в Санжарах, спілкувався з людьми безпосередньо на вулиці. Всі люди, які знаходяться, скажімо так, в спокійному стані, вони дуже жалкують, що так сталося в їхньому населеному пункті. Розумію, але ви теж повинні зрозуміти, якщо не буде перших випадків, коли покарають голову сільради, яка забороняє цим людям виходити, толку не буде. Тобто і ви теж повинні наважитися на ці кроки. Ми якраз кажемо про те, що це є речі неприпустимі. І якщо десь це відбувається, обов'язково має бути покарання. Пане Олексію, заяви з заявами мають бути дії. Обов'язково будуть.
Що, скажіть, будь ласка, Арсен Борисович, дякую. Скажіть, будь ласка, зараз вірус розкошує в Італії. Італія зовсім близько до нас. У нас дуже багато туристів їздить в Італію, дуже багато заробітчан там працює. Чи планується, питають мене, евакуація з Італії наших громадян? По-перше, за необхідності евакуація з Італії буде здійснена, за необхідності. На сьогоднішній день у нас працює там консульство, працює посольство. Дійсно, в Італії знаходиться много громадян України. От. І сьогодні, якщо буде така необхідність, така процедура буде здійснена. Але так, я маю, скажімо так, ми маємо розуміння, що це люди обов'язково тоді буде на 2 тижні знаходитися в такому карантині. Ж карантині, як знаходяться сьогодні люди в Санжарах. Це зрозуміло. Давайте підключимо до розмови Євгенія Перелігіна, надзвичайного і повноважного посла України в Італійській Республіці.